Нещодавно голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олексій Петров з робочим візитом відвідав Хуський район. В рамках візиту була проведена зустріч з громадськістю у великому залі районної ради. Тут піднімалися теми бюджетного фінансування та реалізації багатьох інфраструктурних проєктів у Хуському районі. Це і ремонти доріг, модернізація закладів освіти, покращення медицини та багато іншого. Хущина є туристичним регіоном. Край, який необхідно розвивати, який має дуже серйозний потенціал в розвитку саме реального сектору економіки через туризм. Треба давати додатковий імпульс, допомагати, сприяти, тому що вони привозять туриста, притягують гроші в економіку регіону. За минулу сесію, за ваше сприяння, Хущині виділили 2,8 мільйона на їдальні, на всі школи, так? 4 мільйони, близько 4 мільйонів на внутрішню вбиральню. Близько 37 мільйонів на дороги, 1 700 000 плюс півфінансування на автобус в Нижньому селищі, близько 2 мільйонів на медичні сільські машини, а за останні 3 роки це було вже близько 20 мільйонів на Хущину. Оце коротенько так вам про те, що зараз за цей час. І дякую вам за кошти, які надійшли вчора на приймальне відділення, це 8 мільйонів. Це так коротенько. Багато проблем на Хущині, багато проблем – це і будівля Ізянського дитячого садка, яку не можемо ніяк запустити, і там величезний проєкт. Проблема в нас є на Драгові, є п'ятиповерхова будівля, в яку зараз ми вклали кошти, і один із половиною поверх, він практично вже зроблений на 95%. Того року не успіли використати підрядчики близько 900 тисяч, так? І вони повернулися в державний бюджет. І зараз ми не змогли пролобіювати знову дефіцит ці кошти, тому що у нас не було співфінансування від сільської ради. Немало нікого співфінансування. Але робота на даний час близько вже, як кажуть, десь на 93%, 95% зроблена. Що би нам дало можливість вирішити за ці кошти? Це ми б забрали працівників первинної медицини, які працюють в досить поганих умовах і перевели їх в цю будівлю. Це б дало можливість працювати людям більш комфортно. Також у нас є проблеми по дорогах, це вони є і будуть, але за ці 37 мільйонів вирішимо багато. Сиді, що знайшли час, ми вже давно домовлялися з вами про цей візит. Люди в цих населених пунктах зробили все для того, щоб у них був газ. Кожного біля хати стоїть стояк. Кожного практично це Березово, Горінчево і Монастирське. Ми займалися цим питанням, за два рази нам обіцяли, тому є під Києвом завод, де виготовляє модульні АГРС. І вони не такі дорогі для стільки населення, десь для 10 тисяч населення, вони не настільки дорогі, щоб не залучити бюджет державний для цього. Приблизно, якщо сьогодні рахувати оцю модульну АГРС, із роботою її можна зробити 10-14 мільйонів, 12. Десь приблизно отак обстоять справи з цим. Під час зустрічі з громадськістю Олексій Петров також представив і нового виконуючого обов'язків голови Хуської районної державної адміністрації. Ним став Віктор Сабадош. Великим будівництвом у нас на даний час проходять два об'єкти. Це об'єкт амбулаторія і дошкільний навчальний заклад у Яблунівці. Фактично, сесія обласної ради виділені кошти для матеріально-технічного забезпечення обладнанням дошкільного навчального закладу. Це говорить про те, що до початку навчального року цей об'єкт повинен бути завершений і запущений як велике будівництво. По загальноосвітнім школам загалом є дуже багато проєктів, які зреалізовуються. І на даний час також через соцеконом розвиток 1 400 000 отримано для капітального ремонту фасаду Буранівського загальноосвітнього навчального закладу початкової школи і 600 тисяч по Кошелівській школі. Це заміна вікон і дверей на енергозберігаючі. Також цього дня запитання очільнику області ставили сільські голови та представники громадськості. Почув громаду,
комунікуємо конструктивно, нормально. Були представлені депутати обласної ради, які представляють Хущину. Ми, в принципі, всі проблеми з ними безпосередньо в Ужгороді обговорюємо. Але ще раз почув деякі такі нюанси, які, наприклад, до цього я не знав. Крім, ну, зазвичай традиційно доріг неякісних і можливості добудови ряду об'єктів соціального значення, це дитячий садочок, школа і лікарня. Ще бачимо питання щодо можливості розширення або кількості дільничих на території громади більше 10-17 навіть тисяч. Є питання сміттєпереробки, теж, яке я сьогодні зранку піднімав, тому, в принципі, і починаються питання основне. Виділення землі під сміттєпереробні заводи. В принципі, ну, такі традиційні питання, які, на жаль, на сьогодні стосуються всіх районів, і не виключенням є Хущення. Підсумовуючи зустріч, Олексій Петров відмітив конструктивний діалог із громадськістю та пообіцяв, що подібні зустрічі будуть проводитись частіше.